Мої шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі тема. І нині ми говоримо про те, як змінилася поліція в нашому обласному центрі і загалом в області. У 2014-2015 роках зміни імен не відбулося, однак відбулися зміни в органах влади, у тому числі і в Міністерстві внутрішніх справ. Зміна обличчя, їх діяльність іде цілком у контексті реформ та в контексті поступу нашої держави. Про роботу нової поліції Хмельницької області говоримо зараз, а спочатку пролог. 2 місяці з 15 серпня до середини жовтня. Саме стільки часу матимуть високопосадовці, аби задекларувати усе своє майно. Цього разу не від руки та на папері, а на спеціальному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції, котрий і стане першою онлайн-базою усіх чиновницьких статків. Не лише будинки, зарплати та автівки. Вперше службовці декларуватимуть подарунки, незавершені об'єкти будівництва, коштовності, антикваріат та навіть дороге вбрання. А ще готівку – і ту, яка на банківських рахунках, і ту, що у сейфі. Доступ до декларації буде на протязі 24 годин. Ви можете зайти на публічну сторінку, набрати чи то прізвище. Якщо ви не будете знати прізвище, можна по регіону. Якщо ви не будете знати, в якому регіоні, значить, по першим буквам прізвище. Наші партнери настільки влучно розробили програму, що для звичайного користувача буде дуже легко знайти того суб'єкта, який вас зацікавить. І саме електронне декларування допоможе відрізнити ось цих осіб, які нечисті на руку, від осіб, які дійсно хочуть працювати чисто. Аби, як то кажуть, вивести на чисту воду нечистих на руку чиновників, за неправдиві відомості у декларації тепер передбачено суворішу відповідальність, окрім адміністративної, ще й кримінальну. Тож, якщо чиновник таки наважиться приховати майно вартістю понад 345 тисяч гривень, йому світитиме не лише відсторонення від посади, а й 2 роки за ґратами. Це, скажімо, створення таких правил, з яких чиновник побоїться взагалі думати про корупцію. На відміну від Державної фіскальної служби, яка до цього часу фактично перевіряла та паперові декларації, але, на жаль, фактично жодних якихось гучних справ по перевірці ми з вами не чули. Так? А НАЗК в цьому випадку буде куди ефективніше. Чому? Тому що до цієї бази даних тепер будете мати доступ ви, я, будь-хто, і ми зможемо звірити, а чи насправді ця перевірка проводилась. А з 2017 року електронне декларування стане обов'язковим для всіх державних службовців. Отже, сьогодні ми говоримо і про це в тому числі, але насамперед ми будемо говорити сьогодні все-таки про реформу в поліції. Сьогодні ми говоримо із нашими очільниками оновленої поліції, начальником головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Миколою Олександровичем Семенишиним та тимчасово виконуючим обов'язки начальника Хмельницького відділу поліції Володимиром Петровичем Калашником. Доброго здоров'я, шановні гості, вам. До речі, як поліціянти ставляться до необхідності декларувати свої доходи, адже довкола і колишнього складу поліції, міліції, і на високих кабінетах, і на загальнонаціональному рівні, і на рівні обласному було чимало запитань, зокрема, і в журналістів. Зараз яка ситуація? Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Дуже слушне запитання, тому що дійсно, відповідно до норм діючого законодавства, працівники правоохоронних органів, в тому числі працівники поліції, зобов'язані декларувати свої доходи. І зрозуміло, що сьогодні кожен мешканець нашої області має можливість зайти на сайт і побачити декларації про наші доходи. Тому ми сприймаємо це дуже похвально і чітко розуміємо, що дійсно, відповідно до закону про запобігання корупції, з 2017 року буде передбачена кримінальна відповідальність за завідомо неправдиві дані, які будуть подаватися в декларації про доходи та членів їх сімей. Володимире Петровичу, чи ви вже пробували пройти той онлайн-тест декларації електронної?
Ми вносимо декларацію письмовому. Поки що, а з 15 серпня, по суті, через 15 днів маємо почати все-таки декларувати вже в електронному вигляді. Я думаю, що багато не зміниться запитань, чи декларація в цілому не зміниться, яка буде в письмовому вигляді, така і буде в електронному. А загалом, якщо говорити, окрім, скажімо, боротьби з корупцією, які пріоритетні напрямки все-таки роботи Хмельницької поліції, поліції Хмельниччини, і якщо поглянути на той відрізок часу, який ми прожили вже в цьому році, чи можемо говорити про якийсь результат вже, ну, не сухими цифрами, а разом з тим, який би був показовий? Дякую за запитання. Дійсно, Хмельниччина сьогодні має моральне право прозвітувати перед громадою про те, що відповідно до стратегії реформування правоохоронних органів та концепції якості 100 днів якості Національної поліції, пріоритетними напрямками нашої роботи, як поліції Хмельниччини, так і поліції по Україні, були і залишаються, це в першу чергу дотримання обліково-реєстраційної дисципліни. Що це означає? Це негайне реагування на всі повідомлення про злочини та пригоди. Відповідна кваліфікація, вжиття заходів щодо встановлення особи, яка вчинила те чи інше кримінальне правопорушення. Також законність закриття кримінальних проваджень. Другим пріоритетним напрямком це є виявлення осіб, які причетні до незаконного обігу зброї. Третій пріоритетний напрямок в нашій роботі – це забезпечення публічної безпеки та безпека на дорогах. Наступний напрямок – це протидія корупції серед особового складу. І зрозуміло, що сьогодні, якщо провести хронологію, то за перших півроку дуже багато було насичених подій для поліції Хмельниччини. Чому? Тому що з прийняттям закону про національну поліцію 7 листопада ми одна із областей, які пройшли процес переатестації. Всі пам'ятають цей процес переатестації. Після процесу переатестації ми отримали постійні штати структуру, вже нову структуру. Ми прийняли присягу поліцейських. На території Хмельницької області запрацювала патрульна поліція. На території Хмельницької області запрацювали групи реагування патрульної поліції. На території Хмельницької області запрацювали поліцейські станції. Саме в нашій області закінчують навчання і одержали успішно сертифікати дільничні офіцери поліції. Саме в нашій області проходять навчання тренери, які будуть проводити відповідні тренінги з громадськістю. І дуже приємно, що нам вдалося втримати оперативну обстановку під контролем. Підтвердженням цього є те, що рівень злочинності на 10 тисяч населення складає в нас 50 злочинів, а по Україні цей показник складає більше 80 злочинів. Що стосується тяжких та особливо тяжких злочинів, то рівень злочинності в нас складає 17 злочинів, на території України цей показник складає 27 злочинів. А чи складно бути першим? Ну, все-таки Хмельниччина – піонер. І завжди до тих, хто дорогу дотрує першим, до нього і багато прискіпливих поглядів і дуже багато критики. Ну, ми пам'ятаємо про те, що дійсно ми були піонерами щодо об'єднання дорожно-патрульної служби і патрульної служби. Ми пам'ятаємо, що в 2014 році, в жовтні місяці, до прийняття закону, Хмельницька область була перша в державі, яка запроваджувала модель щодо об'єднання дорожно-патрульної служби і патрульної служби, і ми побачили вже якість реагування на повідомлення про злочини і пригоди. Якщо сьогодні говорити про статистику, то за звітній період до нас за допомогою звернулося більше 87 тисяч мешканців нашої області. Ну, для порівняння з минулим роком це на 24% більше, а якщо брати це порівняно з 2010 роком, то в нас за рік зверталося 10 тисяч громадян. Тобто ми бачимо, що вміння відповідно організувати реагування на повідомлення про злочини та пригоди дає підстави, що нам почали люди краще довіряти. Для цього у нас створений відповідний кол-центр, і сьогодні дзвінок на лінію 102, він є централізований. І таким чином ми не даємо можливості ухилятися від нереагування і неналежної організації роботи. І ми бачимо, що виросло число звернень за допомогою до нас. При цьому рівень злочинності не збільшився,
Це є свідченням того, що оперативна обстановка перебуває під контролем. Хоча, що стосується росту злочинності, тому що ми бачимо ріст тяжких та особливо тяжких злочинів. В структурі злочинності, для прикладу, в цьому році із 6 тисяч кримінальних правопорушень більше 2 тисячі вони розкриті, але із цих 6 тисяч кримінальних правопорушень 70% – це саме майнові злочини. І самозаспокоюватися нам немає чому, тому що поряд з великим некомплектом, поряд з тим, що сьогодні пройшла оптимізація особового складу, ми бачимо, що мешканців в нашій області надзвичайно турбують саме злочини майнового спрямування. Володимире Петровичу, якщо поглянути на Хмельницький, яка ситуація загалом щодо комунікації з громадою, чи готова поліція швидко реагувати на зауваження активних громадян? Ну, для цього ми максимум зробили, щоб сьогодні ми вчасно, швидко відреагували. Сьогодні можна сказати про те, що миттєво реагує патрульна поліція, після чого, якщо правопорушення містять ознаки кримінального характеру, відразу реагують слідчо-оперативні групи в повному складі, в яких сьогодні до складу яких входять експерти, криміналісти, які працюють на місці пригоди і вилучають всі необхідні докази і всі необхідні сліди вчинення злочину. Які новації в поліції в царині особистого захисту громадян? Про що ми можемо вже говорити, констатувати, що поліція краще оснащена, поліція швидше може прибути на місце події тієї чи іншої, аби захистити нас? Давайте я буду відповідати. Я вам хочу сказати, що проєкт груп реагування патрульної поліції сьогодні складає більше 8 мільйонів гривень. Тобто нам надано автомобілі нові, нам надано програмне забезпечення, форменний одяг. І таким чином, за рахунок оперативності реагування, ми бачимо, що покращилося і розкриття. Це перша складова. Друга складова – інформування через лінію 102. Якщо раніше оператори в кожному районі були, то сьогодні лінія 102, вона приймає централізовано все тут у нас в обласному центрі і зразу миттєво йде повідомлення на всі планшети. І таким чином миттєво реагуються всі групи реагування патрульної служби. Яскравим прикладом цього є розкриття двох незаконних заволодінь транспортних засобів. Це в південній частині нашої області, в Кам'янець-Подільський і Кам'янець-Подільський район. Це перша складова. І друга складова, ми бачимо, що сьогодні, крім вказаного проєкту, також ми успішно реалізовуємо проєкт «Здай квартиру під охорону», є поліція охорони, яка сьогодні також надає відповідні охоронні послуги. Це також є одним із факторів профілактики і запобігання майнових злочинів. Крім того, саме тісна взаємодія з громадою, тому що ми звертаємося до громади, вони телефонують як на прямій телефонній лінії, як в соцмережах, що дає можливість таких комунікацій в зворотньому напрямку. Що раніше цього ми не спостерігали. Тобто більш тісний діалог. Більш тісний діалог. В продовження теми діалогу, сьогодні ми в прямому ефірі 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. У мене таке питання. Хмельницького. Коли заберуть стихійну парковку від УТОСа, Національної гвардії, Хмельницькліфта по вулиці Будівельників? Ми вже зверталися на 102, зверталися до начальника патрульної поліції. Питання не вирішується. Будь ласка. Питання дуже слушне, не лише паркування, дуже слушно, що сьогодні саме є і керівник Хмельницького відділу поліції. Крім незаконного паркування, є ще проблеми стихійної торгівлі, є ще питання щодо порушення закону про тишу. І ми для себе чітко розуміємо, що сьогодні ваша критика, вона слушна. І я думаю, що якщо ви не будете заперечувати, ми обов'язково в телефонному режимі з вами сконтактуємо і проведемо передислокування сил та засобів для того, щоб все ж таки вашу стурбованість ми почули і на неї відреагували. Крім того, ми очікуємо також законодавства щодо посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Ми бачимо, що сьогодні підписано президентом закон щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами в нетверезому стані. І я думаю, що аналогічно тільки такими правовими важелями і превентивними заходами нам вдасться навести порядок на вулицях нашого міста. Тому критика справедлива. Ми дякуємо, і я думаю, що ми обов'язково відреагуємо при тій умові, що ви в подальшому будете з нами співпрацювати, надавати вказу інформацію. Дякую за відповідь. Нагадую, працюємо для вас у прямому ефірі, говоримо про реформування Хмельницької поліції, поліції Хмельниччини, що вже вдалося зробити і яких новацій чекаємо найближчим часом. Володимире Петровичу, в продовження. Безпека на вулицях міста – це, по суті, прерогатива міської патрульної поліції. Разом з тим, часто можна почути, що ті задори, несанкціоновані стоянки чи парковки – це все-таки наслідок хаотичної забудови Хмельницького. Та лише в цьому проблема. Чи відчуття безкарності тих, хто порушує правила? Микола Олександрович частково зачепив питання. Разом з тим, я прошу, аби ви більш детальніше сказали по Хмельницькому, по обласному центру. На сьогодні створюються в багатьох місцях такі хаотичні парковки, хаотичні такі місця, де займаються несанкціонованою торгівлю. Певно, що такі залишки відчуття безкарності провокують оці. І люди в цілому не хочуть десь бути такими законопослушними і дотримуватися цього законодавства. З цією метою ми працюємо як і з роз'ясненою такою роботою, так і роботою щодо застосування адміністративного законодавства. Скажіть, будь ласка, якого основного закону, який би може кардинально змінити або змін до закону, чекають поліціянти? Чи є такі зміни? Ну, ми пам'ятаємо, що коли ми говорили про реформу міліції, було 5 відповідних законопроєктів, які передбачали реформування в комплексі. Тобто перший закон – це закон про органи внутрішніх справ, другий закон – про національну поліцію, третій закон – про посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху, четвертий закон – про муніципальну варту. Тобто із цих законів у нас сьогодні підписаний і введений в дію закон про національну поліцію. І ми для себе хотіли б і розуміємо, для того, щоб більш ефективно працювати, то комплекс вказаних законів, які були задекларовані, оцих 5 законів, якщо вони були підтримані в другому читанні і підписані президентом України, це є суттєвий наступ щодо реформування саме міліції в поліцію. Тому що всі питання вони мають вирішуватися комплексно. Саме закон про муніципальну варту дає можливість і повноваження органам місцевого самоврядування перейматися проблематикою як стихійної торгівлі, проблематикою паркування, екологічних, земельних питань. Тому що ми сьогодні бачимо, що який йде вал заяв і чим має займатися сьогодні дільничний офіцер поліції чи працівник поліції, він цілий день майже працює щодо наведення порядку на тротуарах, тобто протидія нелегальним особам, які займаються нелегальною торгівлею, або порушують правила дорожнього руху і незаконної парковки. Це також викликає справедливі обурення, і ми очікуємо, що саме пакет відповідних законодавчих актів посилить саму невідворотність покарання, так? Так, посилить просто відповідальність для правопорушників. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день, студії. У мене таке запитання. Я приватний підприємець, 30-го числа на ринку Дубово стояв припаркований мій автомобіль. Автомобіль виїжджав і наїхав на і пошкодив мені задній фонар. Я визвав поліцію. Поліція приїхала, задокументувала це все, так як були свідки, і записали номер машини, яка здійснила наїзд. Той водій, він довго не думає, чи він там покрутився 5 хвилин, і взяв і уїхав. Але вже пройшло 2 суток, і невже по номеру автомобіля не можна було вияснити, хто це здійснив? Дякую за запитання. Шановні колеги.
Ну, я хочу сказати, що проблем встановлення власника автомобіля нема, тому що на сьогоднішній день у патрульної поліції в руках є відповідні планшети, які мають всю інформаційну базу щодо володіння транспортними засобами. І якщо виникли проблеми в притягненні до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, то це могли бути тільки виключно щодо встановлення особи та доставки особи для складання адміністративного протоколу. Для того, аби ця ситуація швидше вирішилась, що необхідно зробити додзвонювачу насамперед? Я так би порадив звернутися безпосередньо до патрульної поліції, відповідно отримати інформацію щодо проблем і процесу розгляду цього звернення. І в результаті чого, я думаю, що там питання вирішиться. Скажіть, будь ласка, якщо говоримо про посилення відповідальності, п'яні за кермом і недисципліновані пішоходи, з ким боротися складніше? Чи є приклади того кардинального впливу на одних та інших? Адже, з одного боку, ми маємо сумну статистику з гірких наслідків ДТП за участю нетверезих водіїв. З іншого боку, ми маємо і ситуацію, коли пішоходи вискакують на проїжджу частину там, де вони не мали би з'являтися. І водій, який навіть досить часто їздить тим шляхом, тією дорогою, звичний, що там немає ні пішоходного, ні знаку, який би мав посилювати його увагу, потрапляє в ДТП. Я думаю, що ви погодитеся зі мною, що сьогодні основну загрозу на вулицях і на дорогах це є водії, які керують транспортними засобами в нетверезому стані. Ми бачимо, аналізуючи стан аварійності, так, користуючись нагодою, хотів би проінформувати, що лише в першому півріччі на дорогах області загинуло 49 осіб, 49 осіб і 531 учасник отримав поранення, тобто отримав тілесні ушкодження. В цілому по державі ця цифра складає більше 1500 осіб, які загинули на дорогах. Чи є результати протидії? Зрозуміло, що 1000 фактів, передбачених статтею 130 Кодексу про адміністративні правопорушення, тобто керування транспортними засобами в нетверезому стані, вони є недостатніми. І тому саме одно із основних завдань груп реагування патрульної служби під час патрулювання звертати увагу особливо на порушників правил дорожнього руху. Крім того, я думаю, що ви погодитеся зі мною в тому, що стаціонарних таких постів, як колись було, ми не бачимо. Завжди працівники поліції працюють в динамічному русі, і у разі виявлення порушень правил дорожнього руху або отримання інформації про підозрілу особу, вони мають право зупинити транспортний засіб. Таким чином, ми бачимо, що сьогодні основна загроза – це водій, який керує в нетверезому стані. Зрозуміло, що пішоходи, які порушують також правила дорожнього руху, вони мають бути обачнішими, але аналіз стану аварійності свідчить про те, що причинами та умовами дорожньо-транспортних пригод саме є. Перше – це керування в нетверезому стані. Друге – перевищення швидкості. Третє – недотримання водіями елементарних правил дорожнього руху. Культури водіння сьогодні немає. Як і немає культури для пішоходів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи не потрібно змінювати підхід до підготовки і змінювати, можливо, ті навчальні програми для шкіл, які готують наших майбутніх водіїв? Ну, бачите, ви дуже слушно питання піднімаєте, і сьогодні вже є проєкт у нас «Шкільний інспектор», тобто патрульна поліція. Вона сьогодні займається активно такою пропагандою забезпечення безпеки дорожнього руху саме з навчальних закладів. І ми рахуємо, що саме така превентивна діяльність, роз'яснена робота, вона має давати більш ефективний результат, ніж такі заходи впливу примусового і карального характеру. Щодо змін облич і підходів, ми побачимо у наступному сюжеті і далі продовжимо розмову.
12 липня розпочався конкурс на заміщення 109 посад в поліції області. Правоохоронному відомству потрібно набрати 50 слідчих та 59 дільничних офіцерів. Серед вимог – вік від 18 до 55 років та вища юридична освіта. Які пройдуть тести на загальні здібності та правову підготовку, які пройдуть медичну комісію, які здадуть тести з фізичної підготовки, які пройдуть психоемоціональне обстеження. Останній етап конкурсу, а це співбесіда, проводитиме поліцейська комісія. Її головою обрали Ігора Бухера. Він представляє обласне правоохоронне відомство. Микола Шпичко, голова профспілки атестованих працівників внутрішніх справ, став секретарем. Серед членів комісії також начальник Хмельницького управління поліції Олег Костенко, народний депутат України Олександр Ксенджук, а громадськість представлятиме Олег Демчук. Завдання молодої особи – розкрити свій потенціал, своє бачення стосовно захисту прав і свобод людей, розвитку суспільства, захисту держави. Тобто це звичне запитання, і як ця особа себе бажає презентувати. Члени поліцейської комісії запевняють, працюватимуть прозоро, а ще обіцяють, їхні засідання будуть відкритими для громади. Наступний крок для тих, хто таки пройде відбір – навчання. Триватиме воно від 3 до 4,5 місяців. Як і патрульних поліцейських, дільничних і слідчих навчатимуть азам професії. Необхідні сформування у співробітників Національної поліції фахової компетенції щодо практичного впровадження в службову діяльність системи кримінального аналізу, аналізу ризиків у сфері протидії злочинам, що пов'язані з торгівлею людьми, обумовили необхідність проведення для співробітників Національної поліції курсу з кримінального аналізу та аналізу ризиків. Новоспеченим дільничним офіцерам поліції та слідчим у відомстві обіцяють гідні зарплати, відповідно, від 6 до 10 тисяч гривень на місяць. Детальну інформацію про умови конкурсу обласна поліція розмістила на офіційному сайті відомства. Там же усі охочі зможуть заповнити і онлайн-анкету. Прийом документів триватиме до 10 серпня 2016 року. Нагадую телеглядачам, що у прямому ефірі для вас працює тема на телеканалі «Поділля Центр». І нині говоримо про діяльність поліції області, про нові підходи та нові обличчя у сфері охорони правопорядку. Отже, моє наступне запитання. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, наскільки нова поліція все-таки є не декларативно, а де-факто новою? Який відсоток фахівців прийшов, можливо, з інших правоохоронних або ж дотичних до за діяльністю служб? Який відсоток у тих фахівців влилося в структуру, щоб стати на сторожі законності та правопорядку в області? Дякую за запитання, шановні телеглядачі. Питання дуже слушне і актуальне. Я розпочну відповідь таким чином. Ми лише оголосили конкурс. І ми бачимо, що 10 серпня ми закінчимо аналіз, і попередньо розуміємо, що такий конкурс, який був при наборі в патрульну поліцію, тобто було більше 20 чоловік на одне місце, і нам вдалося сформувати нормальний боєздатний колектив. Аналогічно, я думаю, що і буде сформований колектив боєздатних дільничних офіцерів і слідчих, але розділяти про нову і стару систему було б недоречно. Чому? Тому що система наша, вона займається самоочищенням, і з міліції в поліцію нами було не прийнято або не запропоновано 400 осіб, які не запропонували, ми їм не запропонували посади. Ті працівники поліції, які прийняли присягу, які пройшли тестування, які пройшли відбір, сьогодні вони є новими, боєздатними правоохоронцями, які демонструють нормальні результати оперативно-службової діяльності. Я думаю, що ми маємо сьогодні обов'язково доповідати громаді, що нам є ким пишатися. Нам є пишатися працівниками корпусу оперативно-раптової дії. Ми бачимо, які великі вимоги, які п'ятиденні курси виживання, 20-кілометрові марші і взагалі такі відповідні європейського стандарту, світові стандарти до наших спецпризначенців. І вони всі майже пройшли відбір. Це наша еліта.
Ми бачимо сьогодні, як наші побратими повертаються з зони АТО. Тобто практично і... дуже переважна більшість прийшли ще і Горнило неоголошеною війною. Саме так. Тому я думаю, що справедливо буде проінформувати наших телеглядачів про те, що сьогодні поліція Хмельниччини, вона має нове обличчя, ні в якому разі не декларативні. Ми наміри показуємо. Ми сьогодні працюємо під девізом «Служимо, щоб захищати, а не кришувати і пресувати». І я пишаюся сьогодні тим, що в нас є багато креативних думок і ідей, які ми реалізовуємо. Підтвердженням цього є створення нового такого молодіжного правового руху «ХОМА» – Хмельницьке об'єднання молодих та активних. І коли ми почали спілкуватися з лідерами вказаних молодіжних організацій, перша їхня думка така була, що ми хотіли б щось нав'язувати своє. Але під час нашої співпраці ми сьогодні навчаємося від молоді, ми хочемо чути молодь, тому що ми розуміємо, що саме превентивна діяльність, саме налагодження гарного діалогу з громадою дає можливість нам працювати на випередження. Крім того, ми пишаємося і нашими спортивними здобутками. Сьогодні поїхало на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро 11 хмельничан, з них 9 динамівців. Тому міліція, поліція сьогодні має нове обличчя. І ми не втрачаємо, а зберігаємо всі гарні традиції правоохоронного відомства, тому що вони закладалися роками. І в рамках реформування зрозуміло, що ми втілюємо ті всі напрямки, які передбачені концепцією реформування. І створення поліцейської комісії, яка буде займатися відбором та просуванням по службі працівників поліції, також і створення ще атестаційної комісії, дає можливість поліції працювати відкрито, прозоро, дає можливість працювати поліції тісно з інститутами громадянського суспільства, дає можливість поліції бути політично нейтральною, підзвітною. І таким чином основний критерій роботи поліції Хмельниччини і України – це, безумовно, є рівень довіри. Тобто, по суті, підсумовуючи, можна сказати, що в нас є кому і фізично, і морально бути настільки підкованими, щоб всім решті спалося спокійно, так? Дякую. Володимире Петровичу, якщо поглянути на той набір, на той конкурс, який розпочався, він триває. Які вимоги основні до кандидатів? І чи бачите ви в ці перші дні, в цей період, що бажаючих є достатньо захищати законність та правопорядок? Це питання буде скоріше до мене. Будь ласка. Ми моніторимо і сьогодні бачимо, що станом вже на сьогоднішній день у нас 10 чоловік на одне місце, тобто онлайн-анкети. Але ми себе не тішимо, що це великий конкурс. Чому? Тому що будуть жорсткі правила відбору. І ніхто не буде впливати на ці правила відбору, тому що ми вже маємо практику набору в патрульну поліцію. Але ми надіємося, що саме матеріальне стимулювання у вигляді заробітної плати і чесний, прозорий конкурс дасть можливість нам відібрати найкращих. Найкращих. Тим більше, що сьогодні умовами конкурсу є дуже лояльні вік від 18 до 55 років. Якщо в патрульну службу до 35, то це до 55 років. Що це означає? Це означає те, що сьогодні громадяни, які є визнані, які є авторитетні, які проживають, і громада буде клопотати, і вони будуть відповідати кваліфікаційним вимогам, зрозуміло, що я б ставив пріоритет на те, щоб вони продовжували служити громаді. Це перше. Друге, ми бачимо, саме є сьогодні нас чим похвалитися, тому що більше 30 є поліцейських династій, і є дуже сьогодні в нас яскраві приклади, коли працівники правоохоронних органів є лідерами територіальних громад, є визнані територіальними громадами. Тому ми надіємося, що саме отакий конкурсний відбір за участю громадськості дасть можливість нам покращити і зробити гарне обличчя поліції Хмельниччини. Дякую за відповідь. 61-90-60. У нас є наступний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добре здоров'я. Я хотіла би запитатися у вас. От Подільська, 93. Яка? Порушення тиші вночі. Скільки разів ми викликали поліцію, приїжджали, а ВОЗ і нині там.
Це щось страшне робиться. Це Подільська 93, там є така чорна стіна пофарбована, навіть без вивіски. Як воно називається, чи то бар, чи то кафе, чи то не знати, що то є. Ну там весь час, четвер, п'ятниця, субота збираються люди, які не дають нам спокою до 4 ранку, до 3 впевнено. Дякую вам за запитання. Я хочу подякувати вам за запитання. Дійсно, воно дуже слушне, тому що ми не обговорювали ще проблему протидії наркоманії. Це теж є один із наших пріоритетних напрямків. І сьогодні в нас створене друге територіальне управління протидії наркотикам. І ми бачимо кількість осіб, які стоять офіційно на профілактичних обліках. І ця проблематика, вона дуже сьогодні актуальна, тому що особи, які сьогодні перебувають під тим чи іншим станом, вони не хочуть спати і зрозуміло, що не дають можливість людям відпочивати спокійно. І перед тим, коли ми розпочинали ефір, я зосереджував увагу, крім стихійної торгівлі, саме порушення закону про тишу, це і фейерверки відповідні нічні, і також питання щодо попередження насильства в сім'ї. До яких пір буде продовжуватися? Я думаю, що ми вже будемо вживати всіх заходів для того, щоб призупинити і дати можливість вам спокійно відпочивати, хоча норма адміністративного законодавства, вона надзвичайно м'яка. Штраф від 17 до 51 гривні. Тому, крім притягнення до адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності за порушення теж немає. Але питання слушне, і я думаю, що в першу чергу там мають бути передислоковані наряди патрульної поліції. Володимир Петрович вже цю адресу записав. І я думаю, доречно також вам ми скеруємо дільничного офіцера поліції. Чому? Тому що, якщо раніше дільничний офіцер поліції обслуговував 3 тисячі населення, сьогодні, відповідно до нових науково-обґрунтованих норм, один дільничний інспектор поліції обслуговує від 7 до 12 тисяч населення. І я думаю, якщо б належним чином організував роботу дільничний офіцер поліції, сьогодні критичного такого дзвінка не було. Тому ми вам дякуємо за критичний сигнал, ми беремо це до уваги. Я думаю, що наступний прямий ефір на вашій адресі більше порушення закону про те, що не буде. В продовження, Володимире Петровичу, кримінальні порушення, пов'язані з загрозою життю людей або ж вбивствами, особливо скоєні на побутовому ґрунті, що зазвичай є причиною у таких тривожних наслідків? Ну, сьогодні основна причина – це різного роду суперечки на побутовому рівні, які виникають в ході розпиття досить часто алкогольних напоїв, тягнуть за собою такі важкі наслідки, то досить часто це вбивства чи нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Дуже в м'якій формі це насильство різного роду, легкі тілесні ушкодження. Сьогодні можна сказати, що ми реагуємо практично на всі ті звернення, чи практично, тому що, можливо, і не всі сьогодні звертаються з приводу насильства в сім'ї. До речі, як часто трапляється так, що заява є через 3 дні, через тиждень, чоловік протверезів, з ним там переговорили, вже жінка приходить і забирає ту заяву. Чи не маємо зараз? В межах міста, як вже сказав Микола Олександрович, є час реагування, є реагування патрульної поліції, я доповню, що є реагування слідчо-оперативних груп. Тому на всі без виключення повідомлення виїжджає патрульна поліція. Якщо є необхідність залучення слідчо-оперативної групи, є нанесення тілесних ушкоджень, відповідно, є реагування з боку поліції. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. В мене є маленьке запитання. У нас в нашому суспільстві вистачає багато негативних явищ. Але ж одне явище, яке роками у нас битує у нашому житті, це валютчики, які стоять на базарах, на ринках під дахом міліції, тої міліції, теперішньої поліції. І з ними
ніяка боротьба чи робота не проводиться з вашої сторони. Може, це явище треба припинити вже давно, як в цивілізованих країнах всіх? Дуже вам дякую за відповідь. Дякую. Ви знаєте, питання слушне. Я закликаю громаду повідомляти про ці всі факти, хоча для себе чітко розумію про те, що раніше була кримінальна відповідальність, стаття 80 Кримінального кодексу, яка чітко передбачала кримінальну відповідальність за порушення про незаконні валютні операції. Що стосується, що відбувається сьогодні, повністю погоджуюся, не погоджуюся лише з одним, що це відбувається під кришуванням поліції чи міліції. Тому що ні я, ні керівник любого відомства, я надіюся, не може бути причетний до цих ганебних фактів. Чи є результати роботи? Результати роботи, безумовно, є по документуванню цих фактів. І ці факти, вони, крім того, що вони викликають великий суспільний резонанс, вони авторитету нікому нам не додають. І сьогодні я для себе чітко розумію, що крім посилення відповідальності, і наступальності спільно з громадськістю, це негативне явище нам викорінити буде непросто. Тому я закликаю до співпраці, і це чує Володимир Петрович, якщо є такі ганебні явища, що ви кажете, що це відбувається під кришуванням поліції, ми готові документувати, в нас є відповідні служби, які гарантують анонімність, тим більше, що сьогодні закон про запобігання корупції передбачає захист викривачів корупційних тих чи інших діянь. Але, як на мене, сьогодні ця робота організовується на недостатньому рівні. І я можу сказати, що пріоритет для нас є ті люди, які займаються шахрайствами, пов'язані з обміном валюти. Перепрошую, але в мене трохи викликає скепсис ваша відповідь. Ми всі мешканці Хмельницького, от так, присутні тут. І, мабуть, в кожному місті той чи інший правоохоронець, який незалежно яку він посаду займає, знає ті місця, де в нас є валютчики, які, ну, їх багато людей знають геть в обличчя. Невже це складно для фахівців вашого рівня знайти можливість, аби притягнути їх до відповідальності? Це не є складно, але аналіз застосування адміністративної практики свідчить про те, що наступальності, тому що під час документування вилучаються кошти. Суд вилучає ті кошти, які сьогодні є предметом обміну. Працювати сьогодні над провокацією правопорушень абсолютно я не закликаю. І зрозуміло, що в документуванні певного роду є певні труднощі. Займатися такими провокативними діями, провокувати, я таких команд ніколи не давав. Хоча для себе чітко розумію, що це явище є ганебним, і зрозуміло, що нам потрібно звернути на це увагу, але відповідь в мене дуже простенька, що при некомплекті 600 чоловік, при такому шалемному рості заяв, розпилювати сили та засоби на протидію особам, які займаються валютними операціями, я рахую, це не є доцільним, тому що я сьогодні відповідаю за забезпечення правопорядку в області в цілому і за розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів. Ну, хочеться сподіватися, що і той некомплект буде покритий новими фахівцями і дійдуть руки до всього. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Чуємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрый день, уважаемые руководители. У меня к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас такая служба, которая все-таки поимеет силы в себе контролировать, осуществлять, по какой причине не расследуется уже год
по уголовному делу, которое было совершено здесь, в городе Хмельницком. Я у вас была особисто на личном приеме, Николай Александрович, но кругом отписки. Новые руководители, я вижу сейчас в средствах массовой информации, не расследуется, просто одно уголовное дело. Отписки, отписки, отписки. То есть бандиты продолжали пить, гулять, нарушать общественный порядок, то, о чем весь Хмельницкий говорит. Люди пострадали, была травма, а уголовное дело ни туда и ни сюда. Забыли. Это прийти на личный к вам прием или как наказать этих нерадивых офицеров, которые загубили полностью уголовное дело? Будь ласка, якщо можна, шановний глядачу, прошу вас нагадати, з приводу чого було порушене кримінальне провадження. Не слышно вас. Підкажіть, будь ласка, нагадайте нашим гостям, з приводу чого було порушене кримінальне провадження. Зірвався дзвінок. Шановні гості, якщо ви знаєте, з приводу чого йде мова, прошу прокоментувати. Ну, я вам хочу сказати, що в звітньому періоді слідчими розслідувалося більше 25 тисяч кримінальних правопорушень. І зрозуміло, що природньо будуть особи, які не задоволені прийняттям процесуальних рішень. Зрозуміло, що втручатися в роботу слідству ніхто не має права, крім слідчого і процесуального керівника, тобто прокурора. І ті рішення, які сьогодні приймаються слідчим, вони приймаються не самостійно, а приймаються спільно з погодження процесуального керівника, тобто і прокурора. Я думаю, що ми зізвонимося з вказаною громадянкою. Додатково, це не є проблема по місту Хмельницькому, коли були на прийомі, ми вивчимо, заслухаємо, зустрінемося і постараємося додатково заслухати роботу слідчо-оперативної групи для того, щоб вжити всіх заходів щодо відновлення порушених конституційних прав. Скажіть, будь ласка, ще порушення в сфері будівельного законодавства – це начебто і не питання поліції. Разом з тим, якщо шахрайство переходить всі рамки, скажімо так, і вимірюється мільйонами, це вже все-таки кримінальне провадження, яке стосується і діяльності правоохоронців. Що маємо на сьогоднішній день? Адже ці справи зазвичай досить резонансні. Я повністю погоджуюся. Сьогодні, відповідно до закону про регулювання містобудівельної діяльності, контроль за діяльністю в сфері містобудування покладається на архітектурні будівельні інспекції. За звітній період в нас порушено 5 кримінальних правопорушень, передбачених статтею 197, тобто самовільне захоплення земельної ділянки і самовільне будівництво, на підставі тих документів, які ми отримали з боку органів місцевого самоврядування або архітектурно-будівельної інспекції. Дійсно, сьогодні такий будівельний бум і порушення чинного законодавства, він є присутній на території міста Хмельницького. Ми бачимо, що сьогодні є відповідні судові тяжби щодо забудовниками, щодо ігнорування ними норм закону про регулювання містобудівельної діяльності. І ми для себе також, в нас є відповідний підрозділ управління захисту економіки, який спільно з слідчим управлінням створені такі спільні накази щодо розслідування вказаних кримінальних правопорушень. Чому? Тому що, як не прикро, але от буквально сьогодні ми є свідками того, що відбувалося в минулі роки, коли великий відсоток громадян стали ошукані внаслідок певних будівельних афер. І дуже прикро, що до цього має відношення відділ капітального будівництва міліції або поліції. І на протязі року громадяни до мене приходять, і я, як керівник головного управління, не в спромозі їм допомогти, тому що це і питання цивільно-правової площини. Тому для цього ми спільно з представниками обласної прокуратури сьогодні проводимо ревізію всіх кримінальних правопорушень. Будемо докладати максимум зусилля щодо відновлення справедливості, які були допущені саме в сфері будівельної діяльності. Чому? Тому що якщо людина сьогодні здала повну суму, виступила інвестором і на протязі 10 років не отримала відповідне житло, то говорити сьогодні про ефективність розслідування, про ефективність правоохоронного органу, на превеликий жаль, не приходиться. Ми розуміємо, що морально сьогодні в нас немає права
дивитися людям вічі, але ми об'єктивно повинні оцінювати ситуацію і спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з інвесторами, спільно з тими забудовниками, горе-забудовниками і замовниками, які призвели до негативних наслідків, старатися вирішити вказані проблеми. Скажіть, будь ласка, Володимире Петровичу, якщо поглянути на наші вулиці, на ситуацію криміногенну в місті, порушення і злочини, пов'язані з обігом наркотиків, на якому рівні вони в нас, якщо порівнювати попередні роки, стало спокійніше в обласному центрі чи навпаки? Ще наразі так не можна сказати. Є ріст злочинів чи нема злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Сьогодні таких два відомства. Сьогодні відомство, спеціально створений відділ по боротьбі, управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків працює. І відповідно працює самостійно ми, оскільки ми є міліціонерами, жителями міста, громадянами. Тому ми працюємо в такому самостійному режимі. Таке співвідношення, наскільки це сьогодні відповідає, скажімо, дійсності, чи ріст, чи спокійно, не спокійно, такої статистики, певно, ніхто не дасть. Але можна сказати те, що сьогодні відбуваються зміни і прийняття різних законодавчих актів, що дають можливість працювати з застосуванням різних методів роботи оперативно-розшукової діяльності, то сприйняття десь трошечки штовхне цю роботу вперед і піде дещо до покращення цього напрямку. Микола Олександрович, у нас буквально залишається хвилина до завершення. Якщо поглянути на всі заходи з модернізації поліції, на вашу думку, які напрямки показали найбільшу, найкращу ефективність? Перший напрямок – це запровадження патрульної поліції на автомобілях, тому що ми бачимо, що за рахунок модернізації різко збільшилася кількість звернень і реагування, і швидкість. Другий напрямок – це групи реагування патрульної служби. Також, що дає можливість сьогодні в сільських районах до 20 хвилин реагувати, а раніше було до 2 годин. Третій напрямок – це створення кол-центру, тобто оперативне інформування на лінію 102 і отримання інформації по всіх планшетах, що дає можливість всім нарядам зорієнтуватися. Я думаю, що також це дуже важливо. Наступний напрямок – це присутність всіх керівників відділів та відділень і структурних підрозділів Головного управління національної поліції в мережах. Що ж, дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас. Дякую всім, хто був із нами, хто думає, слухає, дивиться, аналізує, робить правильні висновки. Нехай ваше життя буде безпечним. Побачимось.